нагадати про безпечні місця. Нещодавно міська влада столиці утворила оновлену карту підземних укриттів. На ній відображено всі сховища, де люди можуть вберегти собі життя у разі надзвичайної ситуації. Нашим журналістам вдалося навідатися до сховища цивільного захисту, що створили 40 років тому. Як воно виглядає сьогодні? Дивіться далі. Нові меблі, лінолеум та пофарбовані стіни – ось таке воно сховище одного з київських підприємств. Тут є кабінети для нарад із зв'язком та навіть зона відпочинку. Приміщенню майже 40 років. У 2019-му його відновили. На 6-метровій глибині встановлено 4 баки для чистої води, кожен по 450 літрів, а також вентиляційна камера із спеціальними фільтрами. Такий вилічний протигаз, який зупиняє будь-які там частички пилу або хімічної зброї чи біологічної, і потім чисте повітря вже подає в приміщення. А якщо раптом не буде живлення, фільтр працюватиме на насосах, якими можна управляти вручну. Для цього достатньо лише покрутити важіль. У такому сховищі може перебувати 350 осіб. Запасів їжі та води їм вистачить на 72 години. Подібних приміщень у Києві більше 500, втім потрапити до них зможе лише працівник певного підприємства. Для інших жителів існують простіші укриття – це підземні паркінги, переходи та станції метрополітену. З них 47 заглиблених. Про місце їх знаходження нещодавно нагадала влада міста та опублікувала на своєму сайті карту з адресами укриттів. Що стосується найпростішого укриття, і споруд подвійного призначення, їх приблизно около 5000 в Києві. Кількість людей, які вони можуть одночасно прийняти, це приблизно 3-7 мільйона осіб. У випадку виникнення надзвичайної ситуації техногенного або ж воєнного характеру, люди, які відповідають за приміщення, мають забезпечити їх провізією. За законом, на підготовку в них є 12 годин. Населення також повинно знати, як діяти у разі евакуації і що саме покласти до рятувального рюкзака. Туди обов'язково покласти копії документів, які посвідчують особу, документи на нерухомість, копії ключів, обов'язково мають бути ліки, якщо це люди, які мають хронічні якісь захворювання, щоб був запас якихось ліків. А ще запас їжі та води на 2 доби, ліхтарик, старий телефон, що довго триматиме батарею. І на додачу ще запакувати фотографії близьких, щоб було легше віднайти сім'ю, якщо ті раптом загубились. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».